Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував, сьогодні такий був непростий день, м'яко кажучи, у Верховній Раді України, біля Верховної Ради. З протестами були шахтарі. Відомо, опозиційний блок залишив засідання і якби і морально приєднався до шахтарів. І дуже багато є коментарів вже от на цю хвилину. І до цього, мовляв, там пан Ахметов стоїть за організацією цих мітингів. А інша точка зору, що і міністр мав якось би приїхати, він же ж скоротив на свій візит до Сполучених Штатів Америки, повертається до України. І врешті треба якось в ситуації в будь-якому випадку розбиратися. Отже, що є головною причиною, хто за цим стоїть і як далі буде ситуація розгортатися? Ну і з огляду на те, що і в парламенті не все просто, говорять про те, що коаліція там тріщить по швах, що в коаліції десь вже з'являються певні якісь такі різні погляди на певні очевидні питання. Оце все зараз і спробуємо з'ясувати, що ж ми маємо у високій політиці на сьогоднішній день. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми. Це Сергій Каплін, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, представник профспілок у Верховній Раді України. Пане Сергій, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Я недаремно так підводку зробив до нашої розмови. От навіть інформація. Мітинги шахтарів. Навіщо Ахметов розгойдує Київ? Хто розгойдує, якщо розгойдує? Чи це пан Ахметов, чи, можливо, тут якісь інші причини у цих протестних акціях? Прошу, будь ласка. Я поясню, звідки інформація і походження, власне, такого припущення. Це факт. Дійсно, дуже багато шахтарів приїхали із тих шахт, якими власником яких є Ахметов. Mm-hmm. Я відверто запитував керівництво ДТЕКу, компанія, якою володіє Ахметов. Скажіть, будь ласка, ви чого прийшли до президента країни? Так. Коли він у Франції? І з якими, власне, запитаннями? Ви власники, якщо там є певні проблеми, то, будь ласка, давайте вирішуйте ці проблеми. Адже ми вам дарма віддали шахти. Так. Все це дуже дорого коштує в країні, в будь-якій іншій країні, приватизація цілої частини вугільної галузі. Це перше. Друге. Але давайте собі чесно скажемо. Я як представник профспілок у Верховній Раді України підтверджую, що дійсно величезна кількість профспілкових первинних організацій делегувала своїх представників перше на з'їзд. Угу. І з'їзд починався дуже добре. Ми запросили Демчишина і задали йому дуже конкретні питання. Питання перше. Чи є програма порятунку галузі? Він не відповів, її немає. Її немає. Друге. Скажіть, будь ласка, чому ви не виконуєте узгоджений графік погашення заборгованості? При тому, що кошти бюджетом на ці речі передбачені. Так. Відповідь так само шахтарів і експертів не задовольнила. Третє питання. Чи можете ви вперше за 17 років, а останній з'їзд був там декілька років тому, посидіти зранку до вечора шахтарями в нормальному режимі, обговорити з лідерами профспілок порядок вирішення цих питань? А навіщо? Він після обіду просто поїхав на літак і полетів в Америку. Я не до того, що там зараз репліка така в мене була, а навіщо? Справа в тому, що це ж треба сидіти з людьми, да, безпосередньо дивитися в очі, сприймати ці проблеми і якось намагатися їх вирішити. А якщо рішення немає, то як можна сісти? А ви знаєте, я вам хочу сказати інше. От ми говоримо за шахтарів, а зараз нас дивляться величезна кількість пенсіонерів. 100%. Дітей війни. Нас величезна кількість дивиться громадян, які є вчителями, лікарями. Ну, нема у них профспілок потужних сьогодні, щоб їх перевезли до Верховної Ради. Але повірте, мільйони українців бажають приїхати до Києва, до Кабміну, до Верховної Ради України. Давайте правду говорити і до адміністрації президента. Так само велике бажання є у тих, хто повертається з зони АТО, і хлопці, які говорять, що їх, ну, надзвичайно відверто на старті і в продовження кампанії АТО годували. І вони б задали питання міністру оборони, а чому декілька мільйонів банок консерв, м'яса, які сьогодні є в державному резерві, які за копійки, за умовні якісь гроші, держрезерв чи безкоштовно готовий передати бійцям АТО, через місяць вийдуть з своїх термінів придатності. І ми поховаємо на 20 мільйонів гривень консерви, які були передбачені для наших бійців. Тільки тому, що свого часу Кабмін вирішив, що таке м'ясо не підходить бійцям, що яловичина не підходить, треба свинина.
тоді, коли, вибачте, і ми про це були, звичайно, ні, але, не було ніяких підстав. Я провів велику роботу з цього приводу. А що значить підходить, не підходить? Послухайте, я вже не злажу з телефону, щоб дозвонитися міністру оборони. Вчора розмовляв з заступником міністра. Я їх таки доконаю, і ці ресурси передбачені для наших солдатів, щоб вони нормально харчувалися, я таки виб'ю з Міноборони і з Держрезерв. Держрезерв готовий передати хоч завтра вранці. Але Міноборони має забрати. Будуть покарані винні, понесуть неймовірну відповідальність аж до тюрми за те, що, не дай Бог, це буде... Пане Сергій, ви можете, да. Але я хочу сказати, що бажання просто кожної категорії українців приїхати сьогодні до Києва, до Кабміну, зустрітися з прем'єром, задати дуже прості питання. А воно у цих одне, як вижити в цих умовах? Добре, як ви прем'єр думаєте, говорить. Як ви думаєте, як ви знаєте, оті шахтарі, які приїхали сьогодні і були біля Верховної Ради, і біля Кабінету міністрів, от вони дуже добре якби дистанціюють, да, там, і роблять висновок, там, от це там пан Ахметов, це його якби ділянка відповідальності, а це влада, це її ділянка відповідальності. До кого вони мали звернутися, якщо Ахметов, наприклад, не реагує абсолютно на оці всі вимоги? Вони приїхали до влади. Реакція Верховної Ради, яка була? Опозиційний блок вийшов. Це адекватна реакція? Що зробила більшість? Що коаліція зробила? Опозиційний блок? Так, прошу. Опозиційний блок вийшов заради піару. Це перше. Друге. Опозиційний блок довів до ручки шахтарську вугільну галузь. Так. Я в парламенті, ну, третій рік. Так. Я хочу сказати, що кожного року я особисто голосував, і ми передавали на Донбас 12 мільярдів гривень на реконструкцію, модернізацію шахт. Угу. На субсидування, підтримку, на дотації для шахт. Мені особисто Звягільський, який, ну, в шахтарській справі, мабуть, є гуру, знає всі деталі шахтарської справи, говорив: Сергію, ну усвідом, ці гроші дерибаняться сьогоднішнім опозиційним блоком. Я про це чув від нього неодноразово, і, по суті, нічого не змінювалося. І тому я хочу сказати, що саме представники опозиційного блоку, ці мультимільйонери, мільярдери, ці всі люди, які нажилися на мозолях простих українських громадян, винні в тому, що шахтарі, вчителі, лікарі, бюджетники, багато інших, ну, доведені до ручки. І сьогодні уряд продовжує ще з них здирати окремо вже так само, як попередники, останню шкуру. От і все. Тому я знову ж таки повертаюся до початку. З боком ми розібралися. Коаліція, що влада? Я сьогодні, яка у вас була реакція? Я сьогодні намагався, ну, не знаю, витрясти душу з керівництва Верховної Ради України з тим, щоб було створено якусь делегацію, яка вийшла до шахтарів. Я до шахтарів особисто виходив, мабуть, 5 чи 6 разів сьогодні. Заспокоював. Говорив про те, що продовжити потрібно боротьбу, але треба бути абсолютно толерантним, оскільки ця картинка йде на Москву. І там, звичайно, використовують цю картинку, що є протести, що соціальна економічна ситуація в країні погана, що приїхали шахтарі вже з Західної України. До речі, дуже багато шахтарів було з державних шахт. Я вам тут відповідально заявляю, я не думаю, що я депутатом, якому не довіряють. Повірте мені, величезна кількість шахтарів є з західних областей, з державних шахт, які передбачені, доля яких – це закриття сьогодні. Але тепер я поясню. Так, яке... що в тому неправда, що ви сказали? Воно ж так все і є. Да. А те, що ця картинка йде на Москву, ну так ми ж не можемо сидіти і тут, знаєте, якби... Да, все тут йде на Москву. Але я сам намагаюся бути максимально обережним в цих речах, тому що, ну, ми не повинні озброювати Путіна подібними картинками. Якщо можна всередині коаліції вирішити питання, спокійно, якщо можна через профспілки з людьми, спілкуючись. Ми ж до цього страйку, який відбувся сьогодні перед Верховною Радою, а учора перед Кабміном, ми до цієї боротьби вже на вулиці тривалий час вели неймовірно тривалі переговори із Міністерством енергетики і з урядом. Я особисто проводив шахтарів, лідерів профспілкових організацій в кабінет чи до залу засідань Кабінету міністрів. Ми буквально переносили засідання Кабміну і намагалися добитися, щоб була якась справедливість. Мова ж не йде про захист інтересів Ахметова. Я б його цими руками задавив би, якби така можливість була. І як і кожного олігарха, Фірташа, Льовочкіна, там, багатьох інших. Коломойського. В країні є суд, а не самосуд. Та, ну, так. Ви знаєте, розумію, уже чесно кажучи, я не експресивна, я дуже спокійна людина, але такі часи, що, в принципі, емоції дуже важко утримувати. Ну, логічно. Коли дивишся на те, як живуть прості люди. І отже, я вам хочу сказати. Відставка міністра або заміна міністра на іншу. Головне, вона вирішить головне, питання? От зараз нас дивляться мільйони українців. Це 100%. І вони повинні розуміти, якщо буде зруйнована вугільна галузь, тарифи зростуть на третину. Я відповідально заявляю, як один з керівників профільного комітету, як член, до речі, комісії, яка була створена Верховною Радою для того, щоб розслідувати неправильне нарахування тарифів. Тому що
Ми з Юлією Володимирою Тимошенко, з Олегом Ляшком, з іншими депутатами, членами тієї комісії, нас всього 9 чоловік, проведемо розслідування. А як же нараховують тарифи? Як формуються тарифи? Чи відповідають тарифи, розмір тарифів тим послугам, по суті, які вам надаються? Чи така, чи теплі батареї, чи якісна вода, ну і так далі. Тому що в мене є переконання, і я проводив відповідні дослідження. Тарифи завищені приблизно на 30%. Тобто кожну третю гривню, яку ви платите, краде той, хто контролює сьогодні цю галузь. І ми таки добилися створення цієї, ну, такої народної тимчасової слідчої комісії, бо іншу не захотів парламент створювати. Ага. І ми будемо в складі цих, типу, цієї робочої групи добиватися цього порядку. Ну, доведете справу до кінця? Я доведу цю справу до кінця. Знову, у нас є я думаю, що все буде нормально. Так от, якщо ми втратимо вугільну галузь, в енергобалансі країни зникне наше власне вугілля. Що це означатиме? Що росіяни, де ми там купуємо вугілля, африканці, де ми купуємо вугілля, будуть знати, що у нас вугілля нема, і нам його продаватимуть не по $40 чи 60 за тонну, а нам продаватимуть його по 200. Так само, як це відбулося з газом. Так, ми так. Похоронили власну газову галузь, ми віддали все, вони віддали що все олігархам. Газпром уже крутить, як хоче. І нам викручують руки, продають нам той газ, який у нас є у достатніх обсягах на моїй Полтавщині рідній, щоб задовольнити потреби простого населення, простих звичайних громадян і частково задовольнити наші промислові потреби, ми цей газ купуємо у Росії. Ми могли би свій використовувати 10 разів дешевше. Пане Сергій, зараз дешевше. Ми продовжимо обов'язково, послухаємо нашого глядача і далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Павло, добрий день. Добрый. Добрый день. У меня вопрос к народному депутату. Скажите, пожалуйста, какова судьба закона 1135-1 о гражданском оружии и боеприпасах? Угу. Вы знаете, вот подобные законы приняты во всей Европе. И европейцам всем, мы же хотим в Европу попасть, так. Почему-то разрешается ношение оружия при соответствующих мерках, скажем так, гражданина. Почему, как долго наши власти имущие будут считать нас рабами? Ну, давайте так, давайте тут не перегинати, ніхто тут не раби, да, але тим не менше питання раби, дуже делікатне, прошу, будь ласка. Є таке ізречення: ми не раби, раби не ми. Я отвечу вам следующим образом. Вы знаете, что я являюсь автором и первым в Верховном Совете Украины внес такой законопроект. Есть еще альтернативные, более мягкие законопроекты. И мне далось это с трудом, я вам скажу, потому что секретариат Верховного Совета, соответствующей службы, просто откровенно игнорировал мое желание зарегистрировать такой законопроект. Я его разработал вместе с профильной организацией общественной. Закон выдержанный, закон в себе хранит абсолютно европейские нормы. И я понимаю, почему он не регистрируется. Украинская власть боится людей. Боится, что из-за ее коррумпированности и откровенных, открытых попыток обворовать в очередной раз преемственно после правительства Азарова украинский народ, люди просто придут, не применяя оружие, но придут, к Кабмину, к Верховному Совету. И те, которые в зале Верховного Совета, и те, которые в кабинетах Кабмина, будут понимать, что если они сейчас не подадут в отставку, то ситуация будет развиваться другим образом. Смотри, точка. Что нужно сделать? Прошу. Что нужно сделать для того, чтобы добиться? Этот парламент, этот состав парламента этого не примет. Я не знаю, сколько проживет тот парламент, который сегодня есть. Есть у меня по этому поводу свое мнение. Я пока не буду его высказывать. Я думаю, что Новый год мы встретим все-таки с этим парламентом. Следующий год будет экзаменационным для украинского парламентаризма. Я убежден, что одна из политических сил, которая будет набирать очень серьезно рейтинг, также не буду называть эту политическую силу, не будет разделять, вы знаете, интригами катастрофу, тут интригует, не будет разделять катастрофу, ощущение и вину в катастрофе, которая приведет управление этим правительством, если оно не будет изменено, и этой коалиции, если она не одумается, катастрофе, социальной катастрофе, экономической катастрофе страны. И, разумеется, она, выйдя из коалиции, приведет к тому, что другая часть коалиции ни при каких условиях не создаст новую с оппозиционным блоком и будут назначены перевыборы парламента. Наша с вами задача, дорогие зрители, заключается в том, чтобы не оппозиционный блок негодяев и воров привел туда 20 или 15% с юга, с востока Украины, с центральной части Украины, где у них уже появляется рейтинг. Да. Вот. А чтобы нормальные, возможно, новые политические силы
Возможно, при поддержке профсоюзов, возможно, при поддержке общественных организаций, раз других движений пришли в Верховный Совет и вытолкали оттуда пережитки прошлого. Пан Сергій, вот эти воли народа, відродження, оппозиционный блок и так далее. Блок. Я тут абсолютно не адвокат і не прокурор там тим чи іншим політичним силам. Але дивіться, люди отак от зараз вас слухають і думають, ну добре, опозиційний блок, якби зрозуміло, хто там представлений, як. Але, а коаліція що, да? Спікеру Верховної Ради по 5, по 6 разів треба заганяти депутатів до зали, щоб проголосувати. Замість того, отепер, знаєте, цікавий момент, щоб голосувати, депутати дають брифінги, стоять там на засоби масової інформації, когось взагалі немає, прогульників стільки, що труба, і ще й кнопкодавство ледь не щодня. І от вони думають, ви ж так обіцяли красиво перед виборами, правда? Я вам скажу чесно, мені сором. Ну, тут реально, знаєте, я людина відверта, ви знаєте, я не буду вигорожувати коаліцію, я не буду розказувати, що вона там загартовується зараз. Я сьогодні, до речі, сказав, що це загартування коаліції, що вона повинна перейти на якісь нові європейські стандарти, це відбудеться. Я в це, чесно кажучи, не вірю. Наскільки багато залежить від координатора коаліції? Нічого не залежить, нічого абсолютно. Я хочу, а що ж він тоді робить? Я хочу вам інше сказати. Пане Ляшко, що він робить в коаліції? Я хочу вам сказати інше. Що ми з вами повинні прийняти правки до Конституції. Передбачити те, що я реєстрував в минулому скликанні, що зараз зареєстрував, і що не знаходить підтримку депутатів Верховної Ради України. 5 прогулів ти складаєш мандат і повноваження народного депутата. Зараз ми продовжимо. Але Сергій, у нас з Луганська дзвіночок. Давайте послухаємо, щоб людина довго не чекала. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Я би хотіла пану Сергію, пан Сергій, у нас вот такая просьба, вот мы живем в оккупированном Луганске, и вы хотели бы выехать отсюда, и мы не можем, у нас ни денег, ничего нет, и не можем выехать отсюда. Вот как бы вы что помогли нам? Пан Сергей, реагуйте. Дякуємо дуже, що нас там дивитесь. Да, я сам дивуюсь, але добре, що нас там дивитесь. Я думаю, що це або інтернет, або ще якісь способи. Ви видите. Велика кількість людей має бажання виїхати. Ви знаєте, я багатьом переселенцям в Полтаві і в цілому в країні, які приїжджають в мій округ, там я, чесно кажучи, там і на народження. Ми там і дітей народжували переселенцям, які приїжджали, допомагали народжувати. Які приїжджали там в мій округ, у нас там вже є діти, умовно кажучи, спільні. Так. Тому що люди приїхали ні з чим, ми там влаштували в роддом там, і так далі. Таких випадків дуже багато, там комусь з роботи допомогли, ще щось. Ви знаєте, ці питання повинні вирішувати систем. Як? Я не можу поїхати вас забрати, ви розумієте. Я пам'ятаю, що коли вперше поїхав в Луганськ, коли тільки події почалися, нас із моїм помічником просто поклали на підлогу на одному з блокпостів, поставили до виска автомати Калашнікова. Через 300 метрів був уже Беркутівський, ну як, міліцейський наш кордон. Так. Я про це розповідав, вони кажуть, ну нехай Аваков щось робить, тому що потрібно тут звідси забирати наших міліціонерів донецьких, сюди привозити там кіровоградських, чи харківських, чи миколаївських, ну хоч з якимись іншими поглядами. Дивіться, яка ситуація. Зараз дивіться, на рівні влади, ви прекрасно це знаєте, на рівні Міністерства інформації, на рівні Кабміну, говорять про те, що треба от інформаційну таку вести, ну, здорову пропаганду, правда? Нас на окупованих територіях тут дивляться. От вийдіть на трибуну і скажіть, хлопці, дівчата, давайте що зробимо, реально. Ні, це повинна бути комплексна робота. Ну давайте робота. Цю комплексну програму, от людина телефонує і говорить, я хочу виїхати, ну так же ж не можна теж, знаєте, взяти і на призволяще кинути за великим рахунком цю людину. Півтора... Як ні, вважаєте? Дивіться, я так розумію, є телефон, да? я готовий допомогти. Так, так. Якщо не треба вас забирати туди їхати, якщо ви приїдете сюди, я готовий вам там певним чином допомогти. Ну як так, я помагаю, можливо, хоч на початках. Там, десяткам людей, яких залишається одна надія, це мій телефон, там, і можливість зв'язатися якимось, отримати якусь допомогу, чи пораду, чи захист. Ну, так, так. От, це перше. Тобто ніхто не кидає людей. І, ну, друге питання. Як вирішити? 1,5 мільйони громадян переїхало сюди із Донецька.
Треба шукати для них механізми захисту. Так. Я думаю, що в стороні не повинна бути Європа. Угу. Це однозначно. Нам, звичайно, потрібна зброя, але нам ще потрібні ресурси для того, щоб ми прихистили тих людей, які переїхали сюди. Друге, я завтра зустрічаюся з директором центру зайнятості. Так. Я буду з ним і разом з міністром Розенко. Я разом з ним буду відпрацьовувати програму захисту переселенців. Це добре. Да. Тому що, знаєте, не можна всім зняти квартири, всім не можна всім дати вугіл у будинку. Не можна усіх постійно датувати, не можна усіх постійно вилікувати. Людині але потрібно дати роботу. На початку, можливо, ні, да, там. Людині потрібно дати роботу. Так. І вона сама собі заробить. Якщо людина, знаєте, довірилася українській владі, так, переїхала звідти сюди, пристала так на нашу позицію, вона згодом повернеться. Але що вона буде розповідати про українську владу? Про те, що її покинули непризволяще, покинули 100 гривнями допомоги, не дали їй можливості навіть знайти роботу, це вже інше питання. Вона повинна приїхати, повернутися на Донбас і говорити про те, що тут чуйна влада, що до неї поставилися, як для справжнього українця, справжнього громадянина України, що цей паспорт в країні соціально вільно конвертований. Тобто цей паспорт український тут є гарантією того, що влада, яка утримується на податки, знову ж таки, і людей, які живуть на Донбасі, так, чи утримувалась раніше, ця влада дуже чуйна до кожного без винятку громадянина. Це треба розуміти державним мужам, які, у яких є ресурси, які очолюють сьогодні уряд, mm-hmm, які за позвинуваченням окремих там ревізорів, як Гордієнка і його 6 тисяч ревізорів, пограбували країну на 8 мільярдів, а Гордієнко каже, що на 20 мільярдів гривень. Оці люди повинні, знаєте, відповідально ставитися до цих історій. Кожна історія надзвичайно важлива. Ми часом просто останнє місце, остання людина, до якої звертається цей простий громадянин, це проста сім'я. На жаль, ми сьогодні не маємо такого уряду, на жаль. Але ми маємо коаліцію, і коаліція має... Як ситуація розвертається з цими звинуваченнями? Там робоча група, наскільки я знаю, в парламенті створена. І коли ж вже будуть якісь, якась конкретика? Бо це нелогічно з боку того ж таки прем'єра не довести це до кінця, щоб сказати, от дивіться, да, мене там огульно просто взяли і оклеветали, як кажуть. Да? Тимчасова слідча комісія... Будь-що має в цьому бути зацікавлено. Тимчасова слідча комісія, за умов, коли б вона була створена і працювала в легітимному полі, користуючись тими нормами закону, які визначають порядок розслідування, а саме можливість запросити на допит, знову ж таки, чи отримання інформації прем'єр-міністра України, якщо він не приходить, до речі, тимчасова слідча комісія мала повноваження привести його за допомогою органів внутрішніх справ, щоб ви розуміли. Тому ті всі діятелі, які розповідали про те, що у нас недосконале законодавство про тимчасову слідчу комісію, насправді говорили неправду. Я чув таке, да. От, що в нас немає закону, ні, і тому це ніби це Фількіна грамота, як би та комісія, да. Достатньо було, а з огляду на досвід роботи деяких комісій, то ви ж знаєте краще за мене. Достатньо було прочитати, і все було добре. Mm-hmm. Чому працювали тимчасові слідчі комісії неефективно в попередні періоди? Так. Ну, по-перше, за часів Януковича вони створювалися, якщо це створилася опозиція дуже часто підігравала владі, mm-hmm, і про це сьогодні треба відверто говорити, не доводила справу до кінця. Друге, не було, на жаль, таких, знаєте, яскравих і вольових опозиціонерів, які б готові були кинути виклик тій владі, яка була. І коли це створилося владою, то це створилося, очевидно, для того, щоб, скажімо так, десь під сукно заховати ту чи іншу справу, заговорити її, відпустити її в вільне плавання. Сьогодні ситуація інша. В Раді є низка дуже активних молодих народних депутатів. В Раді подолана дідовщина. Так. І є такі депутати, як Береза, є такі депутати, як Парасюк, є такі депутати, як Каплін, Добродомов. І я хочу вам сказати, що для нас не існує, скажімо, таких гіперавторитетів, які б, скажімо так, дали наказ нам згорнути якесь розслідування, не існує чогось, що може нас налякати. Ми незалежності віддано... до того, до якої політичної сили абсолютно. Ви мені не в парламенті належати. Мені так? не може сказати Луценко або Порошенко, так, тим більше Яценюк, або лідер іншої, попросити навіть лідер іншої політичної сили згорнути мою активну діяльність по захисту простих людей. А хто вам може сказати? Да. Ніхто мені не може. Мені можуть сказати тільки виборці, які так за мене голосують, але вони мені кажуть інше. Вони кажуть, щоб я посилив свою боротьбу. Зрозуміло. І ще жорсткіше відстоювання їх інтересів. Пан Сергій, у нас невеличка реклама, буквально там 2,5 хвилинки. Після неї ми про... В нас дзвіночок, мені підказують, є. Послухаємо ми запитання, потім
перервемося на рекламу, і гість студії дасть відповідь вже після реклами на ваше запитання. Слухаємо вас уважно, прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Це голова Всеукраїнської громадської організації «Народний парламент України» Олександр Сергійович. У мене питання, три коротких питання до пана Капліна. Пане Олександре, давайте одне, да, бо так три. Ну. Вас обирали для того, щоб ви захищали інтереси українського народу, так, не свої власне. Скажіть мені, будь ласка, за той проміжок, скільки ви знаходитесь у Верховній Раді, які ви прийняли закони, щоб ви зупинили ціни, щоб сьогодні покращити, зробити європейський рівень життя для кожної людини. Ви змогли щось зробити? Те, що ви приймаєте закони, вони стосуються тільки лобіювання тих інтересів, які захищають великий бізнес. Простих людей ви не захищаєте. Пане Олександре, ми зрозуміли, зараз невеличка реклама на нашому телеканалі, в нашій передачі. Після реклами їсть дасть вичерпну, сподіваюсь, відповідь на ваше запитання. Реклама зараз, дочекайтесь, і ми повертаємося після реклами. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Дуже коротко, дуже швидко, вірніше, нагадаю, що Сергій Каплін, народний депутат України, член фракції «Блок Петра Порошенка», перший заступник голови парламентського комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, представник профспілок у Верховній Раді України і гостем нашої програми. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Було запитання перед рекламою. Що ви зробили, щоб європейський вектор, щоб відчувалася Європа щодо цін? Ну, а то так виходить, що ніби, як сказав наш глядач, лобіюються законопроекти і на цьому все. Прошу, будь ласка. Так, я хочу подякувати щиро глядачеві, який задав таке гостре запитання. Ви абсолютно праві. Більшість депутатського корпусу дійсно лобіює інтереси великого капіталу. А окремі політичні фракції, які знаходяться в парламенті, є прямими представниками великого капіталу у Верховній Раді України, у владі. Вони тоді через голосування підтримують тих чи інших міністрів, склад уряду і прем'єрів. І саме тому я голосував один з двох народних депутатів, лише з двох, у Верховній Раді України, голосував проти прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка і вважаю його сином полка українських олігархів. Дійсно, Верховна Рада України приймає абсолютно недолугі часом фіскальні документи чи фінансові документи. Наприклад, головний фінансовий документ, фінансову конституцію країни, бюджет. І тому я один з кількох депутатів, який голосував проти бюджета у тій редакції, де звужуються суттєво можливості для соціального захисту українського населення, самих знедолених верст населення, яких ми називаємо простими людьми. Справді, Верховна Рада України виконує, точніше, коаліція, лише на 15-20% виконала відповідно до графіку коаліційний план, тобто коаліційний договір. І це так само дуже велика проблема. І саме тому я намагаюся штовхати в спину цю коаліцію з тим, щоб ми отримали більш ефективний уряд, скажіть, який буде розробляти і подавати план, вчасно. Графік, все розписано, все ясно, все з'ясовано і обговорено мільйон разів, то чому такий низький відсоток, грубо кажучи, виконання? Низький відсоток через те, що вчасно не подаються, не розробляються і не подаються урядом відповідні законопроекти. Часом вони мають дуже низький якісний рівень. Вони залягають в комітетах. Ми дуже тривалий час повертаємо багато читань. В принципі, в такий складний час, як сьогодні, ну, я переконаний, законопроекти повинні готуватися в два кроки. Вони повинні проходити комітет і в першому читанні прийматися. Вони повинні бути максимально якісні. Їх не потрібно багато. Знати, як зробити їх правильно. Якісні, а для цього треба потрібно робити фахові міністри. От. Для цього треба перезавантаження уряду. І в уряді повинні бути не політикани і політики, а технократи. Це те, за що я ратую, за що я борюсь. Ну і останнє, що хочу сказати, щоб не бути голослівним, за 3 роки роботи в парламенті, за 2 скликання. Нам вдалося повалити режим Януковича, перше. Це найголовніше досягнення. Все-таки давайте говорити, Порошенко якісно кращий президент, ніж Янукович. Друге, переобрати парламент, прибрати звідти велику частину тих депутатів, які просто ганьбили український парламентаризм і український народ. Третє, прийняти суть
низку дуже суттєвих законодавчих актів, які пришвидшують процес приєднання України до Євросоюзу. Четверте, прийняти низку антикорупційних законодавчих актів і створити, перше, передумови для того, аби ми боролися з корупцією. Mm-hmm. Інша справа, як Міністерство внутрішніх справ, Генеральна прокуратура і Служба безпеки України і тепер Антикорупційне бюро виконує ці наші парламентські настанови, ці наші норми, які ми передбачили в своєму голосуванні. Антикорупційне бюро ще не може виконувати. Я можу безкінечно немає. Продовжити так. Перелік тих законопроєктів, які внесені особисто мною. Ну, у вас особисто, наприклад, як учора... депутата-мажоритарника, більше оптимізму? Ви ж там всередині, ви ж відчуваєте оцей весь клімат, скажімо так, у мене безумовний оптимізм, тому що я знаю, що я буду боротися до кінця, та їх я багато в Верховній Раді, ми доможемося результату. Ми прийняли, наприклад, мій законопроєкт про можливість для селян далі продавати молоко, м'ясо, те, що вони виробляють, бо європейські вимоги були зробити це неможливим, і тоді б люди залишилися без, селяни просто без голоду померли, чесно кажучи. Друге, я добився, щоб не підвищили пенсійний вік, ми це зробили з профспілками і разом з міністром Розенко. Третє, я підготував стратегію економічної безпеки країни і загальної безпеки країни, от, яка лежить у парламенті, чесно кажучи, яку беруть за основу, коли приймають ті чи інші рішення воєнного характеру, аби це не називалося законом Капліна. Ну і величезну кількість законопроєктів. От зараз розглядатиметься в Верховній Раді мій законопроєкт про збільшення прожиткового мінімуму. Це базова річ, з якої виходять мінімальна пенсія, мінімальна зарплатня. І він не змінюється 15 років. Ми з профспілками розробили, внесли. На жаль, Народний фронт в комітеті, його представники не дали необхідних голосів. Може він собі пройшов... уявити те засідання, де буде розглядатися цей законопроект, скільки буде, різних і дискусій, на жаль, представники Самопомічі і Народного фронту у комітеті моєму соціальному не підтримали. Давайте послухаємо цю пропозицію, але ми доб'ємося, щоб в залі дотиснути це обов'язково. Прошу, будь ласка, говоріть. І дякую дуже за запитання. На таких людях, як ви, тримається країна. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Я хочу згадати Сергію Капліну, як народному депутату. Я бачу, що людина така положительна. Так. Таке питання. Так. Перше, що не можна попасти до голови КМДА Кличко на прийом. Три рази ми питалися на особистий прийом. А тим більше до замісника Рябікіна Павла Борисовича. От теж неможливо попасти і телефону, і прочі. Я інвалід війни, першої групи, ограничений при дружині, на костелях. У нас питання таке. Чорнобильцям дали квартири. Ще в прошлому році поприписували все. Але там ніякого оздоблення немає. По-перше, тобто не можна заселитися. Ми наймамо інваліди там на койках, як то кажуть, неможливо навіть ходити. От некоторі. Я лично нанімаю в комуналки, комісії. Заселитись неможливо туди. Куда ми зрозуміли. Суть ми зрозуміли. Я не знаю, наскільки пан Сергій може відповідати там щодо прийомів мера і його заступника, голови КМДА, вірніше. Ну, бо він і є мером, да. І мер, і голова КМДА. Одна особа я і його заступника, але відреагуйте в будь-якому випадку. Я хочу вам допомогти, я не буду говорити, що я не відповідаю за Кличка, я за все відповідаю. І за уряд відповідаю за це, хоча за нього не голосував. І за Кличка відповідаю, незважаючи на те, що я не киянин і за нього там не голосував, а голосував би, якби був киянином. За все ми відповідаємо. І за президента немає депутатів, які не відповідають. Всі ми відповідаємо. Ніхто не склав мандат і не сказав, я стаю простим українцем, крапка, все. Знімаю себе повну відповідальність. Всі ми залишилися на своїх посадах, в своїх кріслах, отримаємо зарплатню, і тому за все ми будемо відповідати. Інша справа, чи готові ми боротися з цим, це вже інша справа. Бо багато склали лапки і просто дивляться, як же буде далі ситуація протікати. Тому звертайтесь до мене листом на мою приймальню, на Грушевського 5, точніше, пишіть лист в Верховну Раду України на Грушевського 5, на моє ім'я. Я в день отримую біля 100 листів, щоб ви розуміли. Кожен лист ми читаємо уважно, я приходжу вранці на роботу. В 5 ранку, в 6 і до 10 я читаю особисто листи в своїй приймальні, ті, які пишуть люди. Різні листи є. Це мені допомагає тримати моральний, політичний і просто фізичний зв'язок з простими українськими громадянами. Тобто глядач може написати напишіть. І ви... Багато дуже. В мене працює велика команда юристів. Я даю доручення, розписую, готуємо депутатські звернення, запити. Зразу хочу вам сказати, ваша проблема, вона, звичайно, дуже складна. Для вас вона незручна, ви інвалід. Однак
є дуже багато людей, які взагалі не можуть квартири отримати. Тут же мова йде про те, що людина отримала квартиру, але просто немає оздоблення, немає, да, жити повірте, там не може. Да, кожного так, дня так. Зустрічаюся і читаю листи, ну просто, не знаю, десятків людей, які говорять, в мене зарплатня 1800 гривень, так. Мала дитина на руках, я знімаю в уголок у якоїсь бабусі, ну просто людей, і вони розуміють, що вони не можуть отримати квартири найближчим часом. В Полтаві третина людей таких приходить. У мене є проєкт, ми його, мабуть, будемо реалізовувати, коли вже матимемо свого мера міста Полтава. От. Проєкт пов'язаний з будівництвом малогабаритних будинків. Я сьогодні бачу ситуацію, що нам треба повертатися до механізму гуртожитків, щоб в людини хоч якийсь угол був. Ну, це ненормально, коли людина віддає фактично 99% своєї зарплатні за оренду житла. А ціна на житло так само росте, бо ростуть комунальні, а зарплати ж не ростуть. Це так, тому це колапс, це трагедія, це просто якийсь соціальний комунальний апокаліпсис. І тут треба братися з і вирішувати проблеми. Тут треба отакі проблеми і питання вирішувати. Бо ми зараз можемо, звичайно, говорити там про європейські цінності. Це все добре але і права людини. Да. Але тут же ж є от-от конкретні прикладні дорогі, моменти. Але, да, дорогі мої виборці і ті, хто, можливо, там буде обирати мене на якісь наступні посади більші, я хочу вам сказати наступне. От я борюся зараз за те, щоб створили ТСК. Ви думаєте, мені потрібна ця популярність і ця слава борця з Яценюком? Я був би щасливою людиною, якби я сидів тут і розповідав. Ми обрали Яценюка прем'єр-міністром. Зросла пенсія, зросла зарплата, покращені дороги. Я б задоволенням, як кіт у маслі тут сидів би, і задоволенням би це говорив. Бо це була б наша спільна велика перемога. Проте я зараз повинен говорити, що треба створити ТСК, що треба розслідувати ці зловживання, що країні треба повернути 8 мільярдів гривень, які вкрадені, а там, можливо, і 20. На ці 8 мільярдів, все, пане Сергій. На ці 8 мільярдів країні крадеться щодня неймовірні суми, надзвичайні схеми. Знаєте, хто краде? Слухайте, ну, я твою особисто, не треба озвучувати, да. Самі знаєте, звичайно, просто? Я уважно дивився над документами. Я маю іншу інформацію. Є такий заступник міністра Чеботар. Вони хотіли протягом останніх півроку міністра внутрішніх справ вкрасти на 200 мільйонів гривень на крадіжці через крадіжку 5 мільйонів тонн піска, який намито в Київській області. У прокуратури, я відповідально заявляю, з повною відповідальністю, і в Службі безпеки України є усі достатні матеріали для його арешту, початку справи. Але, вибачте, це виявляється політично якось неетично зробити. Так я от хочу, щоб зробили політично, ні, етично і посадили. Друге. Ні. Політично не етично. Я звернувся. Да, шахтарі вийшли. Так. Ви ж самі прекрасно знаєте, там точно половина таких, які вийшли абсолютно, не знаючи і не бачачи жодного разу ні Ахметова, ні пані Тимошенко, бо її так само до цього всього процесу підв'язують. Да? 50 точно відсотків. Да? У нас ситуація така. Лайк поставив у Фейсбуці, да? Десь там не туди. Вже там є інформація така, що IP-адресу десь хтось буде... Вибачте, а це що в нас таке? Я вам кажу, я відповідально вам заявляю, я більше того, маю інформацію, що усі призначення, які робляться в Міністерстві внутрішніх справ, так чи інакше проходять через руки цієї людини. Я це чую від надзвичайно авторитетних людей. Я до того говорю, що то політично неетично, а отакі речі – це політично етично. А я вважаю, що політично етично – це відрубувати руки. Розумієте? Ага. От. І друге, так само інформація, це 200 мільйонів. Друге, я звернувся до генерального прокурора, і я дотисну, щоб ця справа набула розголосу. Друге, Одеський НПЗ вкрадено звідти на 2 мільярди гривень нафтопродуктів, які раніше належали бандиту Курченка, який її вкрав у держави. Але він тоді потік. І тоді деякі народні депутати, я виклав прізвища цих народних депутатів у зверненні до генерального прокурора, разом з своїми підставними фірмами, афілійовані з ними, за санкції Кабміну, з дозволу Кабміну, викачали звідти нафтопродукти і продали їх на реалізацію. Доля цих нафтопродуктів невідома. Зрозуміло. Це 2 мільярди гривень. Продовжимо. Це якраз вистачить побудувати кілька гарних будинків, де б жили нормально люди. І оце зробити... за останній час таке все відбувається. Після революції зробилося відразу через кілька тижнів. Тоді поглядів можемо взагалі говорити. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене добрий питання вечір до шановного пана народного депутата. Прошу. Я хотів би звернути увагу, я член комісії, ви говорили, з Тимошенко будете розглядувати ціноутворення тарифів. Так ось у чому справа. В 2009 по 2011 рік до житлового будинку по Ларисі Руденко 10Б, це в місті Києві,
приписали 1300 метрів квадратних прибудинкової території, сходової клітини додали 46 метрів, і тариф встановили на місяць на освітлення місць загального користування 3140, а фактичне споживання в середньому за 3 роки становило тільки 1800. Зараз зробили перерахунок, в зв'язку з створенням нового комунального підприємства і так далі. І що виходить? Кличко говорить, що тарифи не збільшуються, показники ці зменшили, а тариф залишився той самий. Прокоментуйте, будь ласка. Дякуємо дуже за дзвіночок. Пане Сергію, прошу, будь ласка. Знову ж, ситуацію потрібно цю вивчити окремо. Я хочу єдине, що сказати, що для мене Кличко, незважаючи на те, що мій товариш, і незважаючи на те, що це лідер тієї політичної сили, від якої я прийшов в парламент перший раз і зараз знаходжусь в групі «Удар» блоку Петра Порошенка. Але це не означає, що якщо десь є його недопрацювання, то я йому не протягну руку, не допоможу десь якісь питання врегулювати. Якщо дійсно є якась вина, то я зверну увагу на це. Обов'язково. Тобто, повірте, ви для мене особисто, той, хто дзвонить зараз, такий самий за вагою і значенням, як Віталій Володимирович. Абсолютно. Тому надсилайте мені листа. Обіцяю вам, що уважно його прочитаю, дам доручення, ми розберемося цю ситуацію. І в рамках тієї комісії, яка була створена, де дуже гарна команда, ви розумієте, Каплін, Тимошенко, Ляшко, я думаю, що наша консолідація дозволить все-таки рухати ці речі так активно. Ми доб'ємося результатів роботи цієї комісії. Ще хочеться такі гострі моменти поцікавитися у вас. Давайте. Оця от... Розняття недоторканості. Да, от ви, приємно з професіоналом спілкуватися, звичайно. Я колишній журналіст, знаю, які питання треба скажіть, задавати. Скажіть, звідки взагалі оце все пішло? Чому 7 депутатів? Хто вони такі? За що? І чому з боку ГПУ немає ще жодних подань? Тобто це виходить так, або порожній дзвін, або раніше у парламенті ця інформація пролунала, ніж, грубо кажучи, мала пролунати. Прошу, будь ласка. Так, відбувся витік інформації, це дозволило тим, хто хоче захистити своїх депутатів, підготуватися, влаштувати істерику, перешкодити притягненню до відповідальності тих, хто, можливо, винний. Тепер розкладемо все по полицям. Дуже, дуже тонко. Перше, у Генеральну прокуратуру України прийшла нова команда. Шокін сам по собі така людина вольова, вона вже в віці, він вже в віці. І, звичайно, йому б хотілося вписати своє ім'я в історію. І це було б специфічно і характерно, якщо таке ім'я було вписане певними такими антикорупційними подвигами. Це перше. Друге, так само там є молоді заступники грузини. Вони дуже методично і системно підходять до роботи. Що це означає? Це означає, що немає значення прізвища і належність того чи іншого депутата, якщо він порушив закон, до тієї чи іншої політичної сили. Третє. Давайте не підмінювати поняття. Якщо до депутата Верховної Ради, який належить до фракції там, зелених, умовно скажемо так, щоб нікого не ображати. Це олімпіади, які зараз зробили. Да. До фракції, до фракції голубих. Оце антипіар декому зробили. Давайте так, до фракції X, скажемо. Ну, хорошо, давайте все-таки до фракції там, зелено-голубих. Ну, давай. Вносять подання про те, що їх депутат, по суті, порушив закон, займався розбоєм або корупцією, і для цього є підстави. Тоді приходить прокурор, з нього знімають недоторканність і починається процес. Але так, це так. Не означає, що він завтра сяде в в'язницю. Завтра він буде виправданий через, наприклад, недоведення цієї справи. Перед ним вибачиться, в нього буде ціла індульгенція, він буде нормальний хлопець, якого через непрофесійність прокуратури звинуватила. Але фракція, якщо подається таке подання, в очах своїх виборців, звичайно, втрачає рейтинг, довіру. Звичайно. Тому що диму без вогню не буває. Звичайно. Друге. Не треба говорити, що їх звідти прямо там арештовують, знаєте, прямо на місці. Перш для цього треба судове рішення. По-друге, я не думаю, що там є якісь такі суттєві порушення по тим людям, які є. І третє, я б хотів би до правди сказати, що є, звичайно, нові депутати. У них абсолютно незрозуміле для мене і невідоме для мільйонів українців минуле. Хтось заробив собі репутацію і авторитет справді в боях. Є такі хлопці, є такі комбати. Я з великою повагою відношусь, частина з Народного фронту. І незважаючи на те, що в мене є певні там певні особливі відносини з Яценюком, я цих людей дуже поважаю. Так. І вони витягли Народний фронт, і вони Яценюку принесли допомогу. Бо це люди за вдячністю до цих комбатів голосували за Народний фронт, а не до Арсенія Петровича. Повірте мені. Три хвилини закінчити. Я хочу вам сказати. Про те, разом з тим, є депутати опозиційного блоку, їх там багато, і повірте, серед них є дуже багато спеціалістів широкого профілю в питаннях корупції. І
ці спеціалісти давно повинні сидіти за гратами. І от щодо них потрібно консолідуватися, порушувати справи, знімати недоторканність і в першу чергу зайнятися ними. Депутатів це лише опозиційного блоку стосується? Ні. Чи, як я чув, це стосується різних політичних сил у парламенті? Я не прокурор і не міністр внутрішніх справ, на жаль. От, і не знаю, чи це депутати, скажімо, і знаю те, що знаєте ви. А цей витік, він взагалі, от, ну, логічно було його робити, да? Ну, якщо різниця? Вже, знаєте, сказав А, каже Б, як народ. Мені, я, можна каже, я а вам? Зараз тепер я так, можна я вам? Півпарламенту сидить і думає, а чи не мене це стосується? Можна я вам задам запитання? Прошу. І мільйонам українцям, які нас дивляться. Слухайте, а скільки це справедливо проводити якусь межу між простою людиною і депутатом? Ми ж так довго говоримо про те, що треба зняти депутатську недоторканність. Да. Ми так тривалий час говоримо про те, що треба урівняти депутатів, зарплати депутатів з українцями. Я, до речі, вніс законопроект. Депутатів відповідальністю більше. Єдина різниця. Та усіх. У людей теж. Вони теж виховують своїх дітей, нема за що виховувати. Не знають, що завтра буде. Тут у них теж велика так, відповідальність. У всіх відповідальність однакова. Усі займаються справою. Дурака в цій країні ніхто не валяє. От, тому я останнє скажу. Я, до речі, вніс законопроект, те, щоб депутатам зменшити зарплатню до середньої по Україні, там 3,5 тисячі гривень. Чому? Ви хочете вже парламент добити? А депутати ж не живуть. Дивіться, депутат отримує дві зарплатні отримують. 15 тисяч депутатських і 99% депутатів вважає це своєю другою зарплатою. Вони їх не використовують на округи. Більше того, там вже половина списочників, які округи вони їздять, де ви їх там бачили? Та ви мажоритарників там більшість не бачите себе в округах. Це 15 тисяч. Плюс зарплати 5 тисяч, це вже 20. Плюс 12 на компенсацію за житло, це вже 30. Плюс їх безкоштовно возять автомобілі, плюс там десь якісь моменти і так далі. І тому в цілому я хочу сказати, що можна в час війни і складної соціально-економічної кризи прожити, коли в тебе тим більше вільний графік відвідування роботи, прожити на ці 30 тисяч гривень. Більше того, більшість народних депутатів – це колишні підприємці, вдалі підприємці, яких я заощаджую. Пане, вже часу немає, так. Да. Я думаю, що з такою ініціативою ви там точно один, мабуть, в нинішньому парламенті. Ні, не один. Ну, я не хочу забирати всі лаври. Пан Сергій, дякую вам за часу. Є дуже багато нормальних депутатів. Та я ж не сперечаюсь, просто ви в меншості особливо точно молоді. З такою ініціативою. Дякую вам дуже за участь в нашій передачі, дякую всім нашим глядачам. Сергій Каплін, народний депутат, член депутатської фракції «Блок Петра Порошенка», перший заступник голови парламентського комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, представник профспілок у Верховній Раді, був гостем передачі «Столиця». Зараз невеличка пауза, і після неї ми знову повертаємося. Дякую, залишайтеся за запитання. Дякую вам, пане Сергію.